У студії Діана Коржук. Вітаю. Ще 15 кандидатів зареєстрували на позачергові вибори до Верховної Ради України, які відбудуться 21 липня. Зокрема, по округу номер 83 – Андріан Волгін, Галина Баранкевич та Віктор Вінтоняк. По 85-му округу – Роман Кубильчик та В'ячеслав Кредісов. По 86-му – Андрій Кузь, Галина Макота. По округу номер 87 – Ігор Розсипайло та Володимир Тищенко. По 88-му округу – Тамара Базюк та Мирослав Ласійчук. Ну і по 89-му – Олег Атаманюк, Ярослав Вольський, Дмитро Сіреджук та Володимир Томаш. На змаганнях найсильніший пожежний рятувальник Кубок Львова 2019 збірна команда управління Державної служби в області посіла третє загальнокомандне місце. Впродовж двох днів близько двох сотень рятувальників у Львові змагалися за звання найсильнішого. Докладніше в сюжеті наших львівських колег. Тут у центрі Львова біля Львівської опери за звання найсильнішого рятувальника поряд зі 190 учасників з усієї України, серед них 29 жінок. Виборюють першість на сьогодні у індивідуальних змаганнях. Приймаючи манекен, дивіться, з якої сили він просто й обирає таке враження, що цей манекен важить не 80 кілограм, а 20. Роман Глушко вчиться на другому курсі. Хлопець опановує фах пожежника. На змаганнях представляє Львів. До них готувався півтора місяці. Розповідає, що йому далося найважче. В кінці потерпіло отягнути. Червона. Просто сил вже не хотів. Ноги забили, все були. Донецька область. Вже нічого не хотів. Оцінюють пожежників теж рятувальники. Микола Гуменюк, заступник головного судді, каже, на цих змаганнях рятувальники максимально демонструють свою силу і витримку. Всього учасники долають 5 етапів. Стартує учасник з моменту, коли перед ним лежить рукавна скатка вагою 19 кілограм. Він її піднімає і повинен занести на четвертий поверх, після чого опустити в спеціально відведений ящик. Після цього другий етап – це підняття рятувальної мотузки, значить також вага 19 кілограм. Третій етап називається кайзер, тобто силова вправа, яка треба молотом пробити вагу 72 кілограми на 1,5 метри. Після цього учасник біжить слалом, тобто оббігає фішки, біжить, бере пожежний рукав, також наповнений водою під тиском, і зобов'язаний збити мішень. Остання вправа найважча, він повинен перемістити манекен вагою 80 кілограм на відстань 30 метрів. Такі випробування рятувальники в Україні проводять вже втретє. Минулого року змагання відбувалися у Києві. 22-23 червня на території міста Львова у нас проводяться всеукраїнські змагання, які присвячені пам'яті генерала Сергія Дмитровського, який загинув минулого року. Команди з'їхали з цієї України. Маємо ми 29 команд-учасників. Кожна область представила свою команду для того, щоб ми серед них визначили найсильнішого рятувальника України. Сьогодні визначили найсильнішого рятувальника в індивідуальних змаганнях. Завтра виконуватимуть вправи команди та тандеми. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Першому. У фінальному матчі Кубку Івано-Франківської області з футболу виграла команда «Карпати» з Галичу. За звання кращих футболісти змагалися з Вихором з Ямниці. Матч відбувся вчора на стадіоні «Гірка» Івано-Франківську. Більше в сюжеті – Наталі Олексієнко. Перший тайм закінчився на користь «Карпати Галич» 1-0. М'яч у ворота супротивника на 40-й хвилині забив 14-й номер Іван Легкий. Відзначився гравець і в другому таймі. На 57-й хвилині він подвоїв рахунок. Ми на тренуваннях відпрацьовуємо забігання, вбігання, кутовий. Тренер Петро Романович каже мені на дальній штанзі завжди бути. Так що пощастило, бачу, відлетів до мене м'яч і вийшло забити гол, але це заслуга всієї команди. Вся команда здобула цю важливу перемогу. Старалися їх перекрити і старалися грати так само свою гру, бо важливо не тільки суперника перекривати, а й показувати щось від себе. На щастя, це вийшло. На початку другого тайму «Карпати» продовжили активну гру. На 68-й хвилині третій гол ворота Вихра забив 8-й номер Анатолій Тітунін. Після цього гравці з Ямниці створили кілька гострих моментів, але м'ячі відбив воротар «Карпат» Микола Платиницький. Втім, на 74-й хвилині він пропустив м'яч від Андрія Мельничука. До основного часу додали 4 хвилини, втім на рахунок це не вплинуло. Гра закінчилась на користь «Карпат» 3-1. Враження, які негативні, гол це таке. Саме обідно, що програли, гол забив, вийшло, радий, але більше був би задоволений, коли б команда виграла і отримала кубок. Побачив, що воротар вийшов, і я бив повороти, м'яч залетів.
Тренер Вихра Ямниця Олександр Микуляк грою підопічних задоволений. Завжди хочеться перемагати, але я задоволений нашою командою, що хлопці старалися, показали бійцівські якості. Ми тільки їм вдячні за таку ігру, за самовіддачу. Безперечно, результат нас не задовільняє, але самою ігрою ми задоволені. Тут нема що говорити, Карпати, Галич, вони є учасниками аматорської ліги, то там зібрані всі найкращі, що в нас є в області, так що все, що ми могли, на сьогоднішній день хлопці вижили з себе. Я думаю, що нам треба додати трошки в селекційній роботі, і тоді все буде добре. Петро Русак, тренер переможців Карпати Галич, каже, що до гри готувалися ретельно, тож матч вийшов кубковим. Ми були готові до цієї гри. Суперника досить добре знаємо, вивчали. Були на матчах чемпіонату області, дивились, спостерігали за ними. Там є 3-4 виконавці, які свого часу грали за Карпати Галич. Так що десь вони горіли бажанням доказати, що вони в іншій команді не слабші виконавці, ніж свого часу грали за Галич. Так що вони настраювались на ігру, ми настроювалися. Ігра вийшла досить кубкова. Наталя Олексієнко, Роман Булелик, ЮА Карпати. Це поки всі новини. У студії працювала Діана Коржук. Залишайтеся з нами.